бруд з крану. Мешканці ЖК «Синергія» в Ірпені вкотре скаржаться на неякісну воду. Усі в сад. У Василькові готуються до відновлення роботи дошкільних навчальних закладів. Майстриня на всі руки. Колишня хореографиня створює вишиті картини. Про це і не тільки далі у випуску. В студії для вас працюю я, Діана Набокова. Вітаю. В Ірпені мешканці житлового комплексу «Синергія» вкотре скаржаться на брудну воду з-під крану. Така проблема існує вже не перший рік, хоч «Ірпіньводоканал» постійно звітує про покращення. Кілька місяців тому підняв тарифи та заявив про свою прибутковість. Галина Камінська далі. Брудна вода з-під крану. Днями у Фейсбуці обурені жителі житлового комплексу «Синергія» вкотре запостили фото води кольору ржавчини, яка тече у них вдома. Ми поїхали у ЖК, щоб дізнатися у місцевих жителів, наскільки часто у їхніх будинках виникає така проблема. Люди розповіли, брудна вода тече з кранів їхніх квартир регулярно. Як Кока-Кола. От на тому тижні така була. А часто буває? Ну, періодично, може раз в місяць, може частіше. Пити цю воду або готувати на ній вже давно не наважуються, тож змушені витрачатися на покупку питної води. Чи можна використовувати воду там як для приготування їжі, а так, в принципі, маємо десь брати воду або купувати. Вчора буквально проводились ремонтні роботи і після ремонтних робіт вода була ржава, жовта. Тобто ні прийняти душ, ні споживати її не можна. Ще одна постійна стаття витрат у бюджетах людей через неякісну воду – покупка нових фільтрів. Фільтра вистачає на місяць-два. Самий дешевий фільтр зараз коштує 80 гривень. Тобто це на місяць, от можна і порахувати. За роз'ясненнями, чому ж при ціні у 28 гривень за купу ірпінці отримують у кранах воду, яку навіть технічною можна назвати з натяжкою, звертаємось до «Ірпіньводоканалу». Керівника підприємства традиційно немає на місці, а заступник швидко знайшов причину уникнути відповіді. Я вже тіло отошов повністю, тому що я ніяких інтерв'ю вам дати не можу. Тим часом небайдужі ірпінці зафіксували на відео, як «Ірпіньводоканал» забруднює річку Буча нечистотами. На кадрах видно, як працівники підприємства відкачали відходи у ЖК «Річтаун» та злили їх на заплаву річки. Оскільки живих коментарів щодо фактів неякісної води та зливу фекалій у річку чиновники та комунальники уникають, ми надіслали на підприємство офіційний запит. Згідно закону, відповідь маємо отримати за 5 робочих днів. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Чому діти йдуть з дому? Від початку року правоохоронцям надійшло 26 повідомлень про зникнення дітей в Ірпінському регіоні. На щастя, всіх втікачів знайшли та повернули додому. Працівники поліції зазначають, що основною групою ризику є підлітки. Аби довести батькам свою самостійність та незалежність, вони приймають рішення піти з дому. Без іграшок, килимів та багаторазових рушників. – З 1 червня у зв'язку з послабленням карантину в Україні відновлюють роботу дошкільні навчальні заклади. За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, усі садочки мають підготувати засоби індивідуального захисту, провести дезінфекцію приміщення та прибрати заборонені предмети. Як до повернення дітей готуються у дитсадках Василькова та як вони тепер будуть працювати – дивіться у сюжеті Марії Марчук. У садочку номер 10 у Василькові при вході килимок оброблений дезрощином та знаходиться столик із безконтактним термометром і журналом. Адже відтепер малюків із батьками приміщення запускати не будуть, зустрічатимуть на подвір'ї. Коли батьки будуть підходити з дітками, медична сестра буде проводити скринінг температурний і міряти температурку. Ця температурка буде вноситися потім безпосередньо сюди в журнальчик. При температурі 37,2 вже ми не допускаємо і обов'язково оглядаємо дитинку ззовні, щоб у неї не було ніяких ознак респіраторних захворювань, ні кашля, ні насморка, щоб дитинка була здорова. Після перевірки дитину до закладу забирає вихователька. Вона збирає всю групу, дезінфікує руки та проводить малюків до роздягальні. Тут теж є зміни. Килимки вже тут прибрані, килимки вже згорнуті, їх немає. Так безпечніше і краще дезінфікувати приміщення. Роздягаються, змінюють своє взуття, перевдягаються, змінний одяг, якщо це є потреба. І тоді вони заходять у
мити ручки. У групі також немає килимів. У цих пакетах зібрали іграшки, якими гратися згідно постанови МОЗ поки заборонено. Залишили ті, які можна помити та обробити. Якщо це іграшки пластмасові, їх легко обробити. Їх можна помити, їх можна протерти, так? І вони будуть безпечні для наших дітей. Але якщо це такі дрібні деталі, наприклад, подивіться, будь ласка, то вони, на жаль, їх дуже важко дезінфікувати. Тому такі іграшки ми упаковуємо, складаємо і відкладаємо. Сидіти за столиками малюки можуть лише по двоє. Дистанція буде і під час денного сну. Вони не будуть лягати один біля одного, а якщо ліжечка поряд знаходяться два, вони будуть лягати просто на одне місце. Або з однієї сторони, або на іншій стороні. Тобто поряд дітки лежати не будуть. Вікторія Сідова говорить, що планують більше гуляти на свіжому повітрі. У садочку номер 1 «Журавлик» також більшу частину часу планують проводити із дітьми на майданчику. Але навіть зарядку придумали з урахуванням карантинних норм. Вихователі попереджені про те, що підібрали вправи, які зробили б, унеможливлювали, вірніше, тісний фізичний контакт. А ще подбали про правильне миття рук. Відмовилися від багаторазових рушників, вони будуть замінені паперовими рушниками і замінили мило. За словами очільника Василькова Володимира Сабадаша, у міськраді попередньо провели зустріч із усіма керівниками садочків. На ній обговорили основні моменти для забезпечення особливого режиму роботи дошкільних закладів. Подивилися, що можна придбати за кошти, які у нас вже виділені, які кошти ми можемо задіяти з резервного фонду. А який загалом бюджет всього цього, щоб закупити ці маски, дезінфектори? Він невеликий, там десь в межах 100 тисяч гривень. Закупив необхідні засоби захисту для садків міста відділ освіти. Серед них безконтактний термометр, 150 рукавичок, 100 багаторазових захисних масок, дезінфікуючі засоби для поверхень і рук по 5 літрів у кожний. Оновили і комплекти посуду. Трошки інші вимоги зараз навіть на харчоблоках у всіх закладах дошкільної освіти. Система ХАСП вимагає для того, щоб наші каструлі, усі миски, щоб все було із іншого трошки матеріалу, і тому проведені нами закупівлі. У Василькові запрацює 11 садочків, у них навчаються 1700 дітей. Проте поки повернеться у заклади близько третини вихованців. Адже за попереднім опитуванням деякі батьки все ж вирішили залишити своїх дітей вдома. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». А от у Бородянській об'єднаній територіальній громаді садочки запрацюють не раніше 15 червня. Про це повідомив селищний голова Бородянки Олександр Сахарук. Всього роботу планують відновити у 6 закладах. 3 у Бородянці і по 1 закладу в Пилиповичах, Новому Засіллі і Дружні. Але перед цим проведуть підготовчий період. Всі пройшли належний медичний огляд. Роз'яснена робота з батьківськими комітетами, безпосередньо з батьками. Це делегована функція директорам садочків, для того, щоб вони по групам з узгодженістю з санітарними лікарями, сімейними лікарями не всі масово пішли. Адже очікуємо десь списочно 300 дітей, які мають наміри бути в літній період в межах пом'якшення карантину, перебувати в дитячих садочках. Ми, як орган місцевого самоврядування, провівши комісію, забезпечуємо, виходячи з карантинних заходів, це і антисептикові набори, це і термометри відповідно до норми. Так, це зрозуміло, рідке мило, полотенце. Все. Також Олександр Сахарук додав, що зараз Бородянський ліцей і школа номер 1 готуються до проведення зовнішнього незалежного оцінювання для школярів. Ми готуємо 2 опорних заклади: це Бородянська перша школа, академічний ліцей, для проведення ЗНО. Аналогічні медичні приладдя теж буде скуповуватися для того, щоб діти могли в нормальних комфортних умовах здати іспити, ну і мати дорогу світле життя при поступленні у вищий. 16 нових інфікованих на COVID-19 зареєстровано за добу на Київщині. Станом на 10 ранку 27 травня в області офіційно підтверджено 1474 випадки захворювання на коронавірус. З них 118 дітей та 257 медичних працівників. Одужало 322 людини. Бородянська центральна лікарня тимчасово не приймає пацієнтів. 18 травня у однієї з медсестер підтвердили захворювання на коронавірус. Відтак, деякі стаціонарні відділення зачинили на карантин. На карантинному відділенні були
закрытый на прием пациентов. Хирургическое, акушерско-генетическое, детское отделение, отделение інтенсивної терапії і реанімації. Нових пацієнтів поки направляють до Ірпінської міської лікарні. Наразі встановлено коло контактних осіб хворої. Це 45 працівників медзакладу у Бородянці. К нашому сожалению, 6 из них подтвержден положительный тест на коронавирусную инфекцию. Одна из наших сотрудниц проходит тест лечения в Ирпинской городской больнице. 5 наших сотрудниц, это сестры-санитарочки, находятся на амбулаторном лечении. Слава Богу, не вызывает у нас серьезное беспокойное состояние здоровья. Також тестування на COVID-19 пройшли пацієнти, які знаходилися в лікарні. Їх результати мають отримати до 29 травня. Від цього і буде залежати подальший розвиток ситуації. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба разом із послом держави Катар в Україні Гаді Аль-Гаджрі зустріли літак, який привіз до України майже 9 тонн гуманітарної медичної допомоги від держави Катар. Всередині цих ящиків те, що зараз найбільше потрібно українцям для боротьби з коронавірусом. Це засоби індивідуального захисту для медиків. Цей вантаж є результатом домовленостей, досягнутих між президентом України Володимиром Зеленським та еміром Катару Шейхом Тамімом бін Хамадом Аль-Тані. «Укрзалізниця» почала продавати квитки на потяги. 26 травня оголосили про поступове відновлення руху пасажирських поїздів та відкрили продаж на 5 швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». А 27 травня відкрито продаж на 9 поїздів далекого сполучення, які почнуть курсувати з 1 червня. Зокрема, це напрямки Києва, Одеси, Харкова, Кременчука, Новоолексіївки, Лисичанська, Костянтинівки та Маріуполя. Квитки продають лише онлайн та на 50% місць, крім поїзда Одеса-Харків. Перед рейсами та після них будуть проводити санітарну обробку вагонів. Пасажирів пускатимуть виключно в масках і після вимірювання температури. Кабінет міністрів погодив призначення тимчасово виконуючого обов'язки голови Київської обласної держадміністрації Василя Володіна на посаду голови КОДА. Основним пріоритетом своєї діяльності Володін називає залучення інвесторів та створення нових робочих місць на Київщині. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду 27 травня. Зловживання службовим становищем. Міського голову Білої церкви Геннадія Дикого звинувачують у нецільовому використанні бюджетних коштів впродовж 2016 року. А саме – розкрадання грошей, які виділялися міському парку імені Тараса Шевченка. З цього приводу депутати міської ради під час 96-ї сесії звернулися до правоохоронців. Тож Білоцерківська прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем міським головою Геннадієм Диким. 27 травня у Приірпіні запрацювали і бібліотеки. Поки вони працюють у карантинному режимі з 10 до 14 години з дотриманням усіх протиепідемічних заходів. Зокрема, для книг, які відвідувачі повертають до бібліотеки, передбачений 14-денний карантин. А книги почали брати активно. У перший робочий день до 5 бібліотек регіону звернулося 105 відвідувачів, яким видали 373 книги. Раніше танцювала сама, тепер у її руках танцює голка з ниткою. У селі Безп'ятне Васильківського району колишня хореографиня Галина Кремінь створила незліченну кількість вишитих картин. А ще жінка вишиває одяг, рушники та робить жіночі прикраси з українською символікою. Як творить майстриня свої роботи, бачили і наші журналісти. Ввожу сюди ниточку, ну, не буду розказувати, як нитку затягувати. І тоді вивожу другу дірочку на пекоці. Галина Кремінь починає вишивати нитками чергову картину. Жінка розповідає, для створення своїх робіт спершу купує малюнок, схему та спеціальну тканину. Канва для вишивки. І я по 10 клітиночок тут видно, такі маленькі-маленькі клітиночки. Я по 10 штук їх розграфила. Тоді беру схему. Тут, наприклад, 7 і 17. І ти вже знаходиш тут 7 і 17. І тобі вже дуже зручно вишивати цей квадратик. І так картина йде квадратик за квадратиком. Пані Галина називає вишивання власною медитацією. І з кожною картиною творити все цікавіше. Спочатку я вишивала, знаєте, по малюнках.
А тоді мені стало, ну, думаю, ну куди по малюнкам, це дуже так скучно. І я тоді вирішила по схемі. По схемі, звичайно, набагато цікавіше, бо ти тут починаєш щось творити. Жінка вишиває вже 12 років. Працює і ниткою, і бісером, і стрічками. А ще створює жіночі прикраси – намисто, браслети і віночки. Це з бісера. Ювелірна сітка, і туди засипається бісер, і робиться отака прикраса. Це буси, виконані крючком. Вони спочатку набираються на лісочку, а тоді в'яжуться крючком повітряними петлями, і тоді вже робиш прикрасу. Пишається майстриня і власноруч вишитим національним вбранням. Це я вишила зятю, коли була якраз така патріотична в країні ситуація, коли 2014 рік, і я йому на день народження, на 31 травня вишила таку сорочку. Він дуже був задоволений, внуку теж вишила таку ж саму. Галина Кремінь родом із Черкащини, розповідає, в їхньому роду вишивали усі жінки. Тож в дитинстві її теж заохочували до цієї справи. Але цікавість до голки з ниткою з'явилася значно пізніше, коли переїхала жити до Севастополя. Відчувалося дуже багато русскомовних і хотілося українського, ну дуже хотілося українського. І от я вирішила, прийшла до подружки і кажу, знаєш, Люб, хочу вишивати. Вона каже, а вона сама з Воронежа, але вона жила в українському поселенні. І вона каже, ти знаєш, в мене є роботи моєї тьоті. Давай я тобі покажу. Вона мені показала ці роботи, я подивилась, кажу, все, я починаю вишивати. Зараз вишивальниця передає досвід онукам. Вони з радістю вчаться у своєї бабусі. Мені подобається. І я ще першу картину вишивала нитками. Бабуся малювала мені квіточку, а я її потім нитками. І ще для вчительки там різні подарунки прошу, і для виставок у школі. Вона мені допомагає з роботами. Галина Кремінь щороку на День міста виставляє свої роботи та проводить майстер-класи. До Дня вишиванки роблять виставку з робіт майстрині і у місцевому краєзнавчому музеї. Вона вишиває від душі. Вона настільки патріот, вона настільки пишається, що вона українка, і що вона все абсолютно робить в національному стилі. А ще вишивальниця любить дарувати свої роботи, адже вважає, вишивана картина або одяг має бути в домі у кожного українця. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Автентичний та стилізований український одяг кожного регіону Київщини на віртуальній виставці. Її організував Київський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Віртуальну виставку назвали «Жінка – джерело любові» та проводять протягом травня. На виставці представили світлини старовинних вишитих сорочок із різних тканин та вишитих рушників. Саме Київщина славилась своїми двокольорними вишиванками. Мета проєкту – відродити та поширити традиції української культури. На сьогодні це була вся інформація. Більше новин на нашому сайті погляд.тв. Ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!